Ми зараз чекаємо на вихід нормативних документів. 15-17 червня ми плануємо провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання, тобто в перший день у нас буде відбуватися тестування з української мови, в другий день у нас буде відбуватися тестування з всіх інших предметів, яких учасники зареєстровані на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 15-17 червня. З 25-го ми плануємо проводити основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться з математики 25 червня. 30 червня відбудеться тестування з української мови та літератури. 2 липня – фізика, 6-го – іноземні мови, 7 липня – англійська мова, 9-го – історія України, 13 липня – біологія, тестування з географії проведуть 15 липня і 17-го – з хімії. На основну сесію зовнішньо-незалежного оцінювання Херсонської області в цьому році зареєстровано 10 учасників. Це учні загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних і вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації, тобто всі ті, кому потрібно пройти державну підсумкову атестацію у формі зовнішньо-незалежного оцінювання, а також випускники минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Наразі, говорить Максим Керпенко, вирішуються медичні аспекти проведення сесій. Ця медична сторона зараз найбільш, скажімо так, обговорюється і планується, тому що механізм як такий не змінюється, тобто стосовно процедури проведення, так само традиційна аудиторія 15 місць в кожній аудиторії, робота інструктора, старшого інструктора. Зараз вивчаються всі питання стосовно матеріально-технічного забезпечення пунктів проведення, тобто забезпечення всіми дезінфікуючими засобами і індивідуальними засобами захисту для учасників і персоналу пунктів. Аліна Олефір, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.